Насправді вони хотіли б, щоб це не було внутрішньою справою України, але здається, у Російській Федерації просто немає впливів на це, якщо так говорити відверто. Тому що фракція ОПЗЖ мало того, що там дві частини, і одна з яких не любить другу, так інших якихось важелів впливу з боку Москви немає, але зрозуміло, що Росія дуже уважно за цим слідкує і в цій заяві представника Кремля там... Пане Роман, я перепрошую, давайте послухаємо в прямому ефірі вирок суду. От, здається, зараз суддя поговорить. Ну, це важливо, і потім обговоримо. Давайте, Печерський суд. Давайте. Сідана, Лойтмана, Татькова, Жугерла Медведчука. Розглянувши засідання в залі суду в місті Києві, клопотання заступника начальника управління Офісу Генерального прокурора Мороза. Застосування запобіжного заходу в гляді тримання під вартою відносно Джузерного Медведчука Віктора Володимировича, 78-54 року народження, встановив, приймаючи до уваги, що складання повного тексту ухвали потребує значного часу, вважає можливим обмежити складанням і оголошенням лише вступної та резолюційної частини ухвали. Керуючись частиною другою, статті 376 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив, що таке клопотання заступника начальника управління Офісу Генерального прокурора Мороза про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Медведчука Віктора Володимировича 7.08.1954 року народження відмовити. Заступник 7.08.1954 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, заборонивши йому залишати місце свого проживання. За адресою міста Київ, вулиця Медведівська, 24, сроком до 9.07.21 року включно. Але не більш строку до судового розслідування, зобов'язавши підозрюваного прибувати за кожною вимогою органу до судового розслідування прокурора або суду. Покласти на підозрюваного Медведчука Віктора Володимировича наступні обов'язки, передбачені статтею 194 частиною 5 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме не відлучатися з міста Києва та Київської області без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватись від спілкування з підозрюваними свідками відповідно до списку, визначеного слідчим або прокурором, здати на зберігання до органу досудового розслідування своїх паспортів для виїзду за кордон та інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків покладених судом визначити до 9.07.21 року включно. Роз'яснити підозрюваному, що в разі невиконання покладених на нього обов'язків, до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, і на нього може бути накладене грошове стягнення в розмірі від 0,25 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На підставі статті 535 частини 4 Кримінально-процесуального кодексу України слідчим під здійснення досудового розслідування в кримінальному провадженні, номер якого наведений, повідомити слідчого судді, який постановив ухвалу про її виконання. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора, який здійснює процесуальне керівництво в кримінальному провадженні, номер якого наведений. Задоволення клопотання сторони захисту про взяття на особисту поруку Медведчука відмовити, ухвала кидає негайному виконанню з моменту її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня його оголошення. Проголошення повного тексту ухвали 17.05.21 року о 16.50. Слідчий суддя, прошу засідання закінчити. Домашній арешт, правильно я зрозумів? Так. І 5 днів на апеляцію. Роман Цибалюк, ну от і побачили, почули. Електронного. Побачимо, як це буде виглядати. Побачили, почули рішення. Давайте будемо коротко експрес реагувати. Ну, і в продовження того, що я вас питався, як у Росії? Давайте почнемо з самого засідання. Власне, перед оголошенням цього вердикту Медведчук і вся ця кампанія, яка там, мабуть, аплодувала, вони ж включались в програму російської пропагандистки Скабєєва і кампанії. Так ось, там вони дуже багато розповідали про нацизм, фашизм, ну і всякі такі речі, якби... Тобто, ну, працювали якби в режимі російської пропаганди. І ми, в принципі, знаємо цю фразу
Рабіновича, там, що, про, що у нас тут фашизм і так далі. Так ось цікаво, що виходить, якби такі у нас лайт-версія, тому що виходить і суддя більш поблажливий, і адвокати кращі у Медведчука, ніж були у Стуса. Тому що домашній арешт, ну, зрозуміло, що це певне обмеження, але людина все одно буде знаходитися вдома. Дома. І мати можливість навіть буде впливати на подальший розвиток подій. Зрозуміло, що росіяни за цим слідкують, тому що переслідування Медведчука – це фактично ляпа з Путіну, і всі це прекрасно розуміють. За цим слідкують всі пострадянські країни. Якщо можна про російських політиків фактично переслідувати, законно чи незаконно, це вже навіть не має значення, бо тут диктатури скрізь, то відповідно Акела промахнувся, і в даному випадку мова йде про Володимира Путіна. Тому вони в будь-якому разі за цим слідкують, і коли Пісков каже, що це внутрішня справа України, він же там ще знову ж таки додає, що за останніми опитуваннями ОПЗЖ начебто ледве не перша партія в державі. Вони там розповідають про те, що це може бути придушення опозиції, і взагалі це не відповідає цитую духу та букві демократії. І це дуже прикольно, коли в Росії про демократію згадують, причому тільки чогось в Україні. Але по суті висунутих обвинувачень, звичайно, тут всі мовчать. І, власне, ніхто, і сам Медведчук, і ця партія, вони ж свою позицію колаборантів не приховують. Медведчук постійно, ну, зараз у нього, мабуть, будуть деякі проблеми з цим, але він же неодноразово зустрічався із Путіним, із депутатами Державної Думи, причому фракція «Єдина Росія», які от вчора і позавчора своїми чоботами псували український Донбас окупований, бо у них там наші якісь там республіки, річниця, ще щось. А всі ці люди голосували за анексію Криму, а партія це ОПЗЖ офіційно є партнером партії «Єдина Росія», яку очолює Медведєв, ну, власне, Медведєв-Путін, можна навіть сказати таким чином. Тому росіяни зрозуміло, що вони вже надали цій темі важливість номер два, і вони б говорили би виключно про це, якщо б не цей дуже трагічний випадок з розстрілом школи в Казані. Тому що навіть як вони інформаційні свої потоки будують. Спочатку розповідають про цю трагедію, а далі всі плачуть з приводу Медведчука. І, знаєте, от я процитую знову ж таки російське телебачення. Посадять Медведчука Україні хана. Не посадять Медведчука Україні теж хана. І якщо виходити з цього, то хотілося б, щоб у діючої влади щоб вона не моргнула, тому що накати і тиск з боку Росії буде в будь-якому разі, а якщо вони зараз це спустять на гальмах, і якщо Медведчук і Ко наберуть силу, то вони діючу команду не пожаліють, і тут, як то кажуть, замахнуся, треба бити. Дякуємо вам. Роман Цимбалюк, власний кореспондент агенції «Уніан» в Росії. От якраз в продовження ваших слів, в місії США при ОБСЄ заявили про перекидання Росії важкого озброєння в Крим. Тобто ми розуміємо, що події, які відбуваються і на сході України, і в Криму, вони там нічого не зупиняється. Там далі ведуться жорсткі дії, і наші бійці справді гинуть. І перекидання цих військ – це якраз свідченням є того, що Росія, вона має свої наміри – незалежно від того, що відбувається. Ми бачили ці кадри, знову ж таки, зраділих всіх представників опозиційної платформи «За життя», що їхнього однопартійця, лідера відпустили, вони всі довольні, от зараз пішли додому. Ну, ми не давали російської Медведчука, ми не хочемо цю мову слухати в нашому ефірі, але якісь основні цитати зараз з перекладом, думаю, редакція нам підготує, що він говорив. Я ще до пана Романа Цимбалюка хотів, от не уточнення, поки ви з нами на зв'язку. Дивіться, от ви згадали про російське пропагандистське ток-шоу. Ну, і справді те, що сталося в Казані, ми справді співчуваємо усім рідним загиблих, тому що це трагедія.
в школі розстрілювали безневинних дітей. Але я більше... Роман Цибалюк є з нами на зв'язку чи немає? Слухаю. Є, наскільки я розумію, є, просто отак, бачимо вас. Дивіться, от ще таке уточнення з приводу того, що відбувається у Росії з приводу української повістки, так званої. От зараз з'явився Медведчук, і знову Україна повернулася в ефір багатьох ток-шоу. Але був певний момент, от коли це максимальне загострення було, і потім заява про відведення російських військ, і просто, ну, чисто з професійної точки зору, я особисто відслідковую, що говорять російські різні телепрограми про Україну. І був просто такий період, тиждень чи два, коли, ну, просто нічого не говорили. Це з 14-го року, напевно, чи не вперше таке відбулося. Говорили про внутрішні проблеми, про проблеми також з судовою системою. Я просто, ну, я не міг зрозуміти, що відбувалося. Що це означає? Це затишчя перед буревієм чи що? Ну, по-перше, Україна знову вже повернулася в російські телеефіри. Тут питання в чому? Що російське телебачення і люди, які там працюють, вони ж як, ну, як навчені собаки. Їм сказали брехати, Україна погана, вони брешуть. Після того, як була вказівка відвести війська, вони ж насправді готували Росію до справжнього вторгнення. Тобто і люди тут, як на мене, переважна більшість, якщо б почали бомбити українські міста, вони, ну, принаймні, вони б не протестували тут. А коли сказали, що ні, не зараз, або, ну, сподіваємося, що ніколи, то вони закрили свої роти і чекали нових вказівок. От, власне, потім було це 9 травня, ну, тобто вони тут всі цим дуже сильно переймалися, і України теж було дуже-дуже небагато, навіть через те, що в Росії були довгі вихідні, фактично, скільки, 10 днів. І пропаганда, от ця, от, яка, власне, і транслює оці, цю ненависть, вона не працювала. І ось саме відпустка закінчилась, і все поновилось. Тому все, знову ж таки, фашисти, нацисти, там Зеленський зло, він гірше Порошенка, а українці гірше Гітлера і всіх німців тих часів разом взяті. Тобто ситуація насправді дуже складна, і саме головне, що це все воно лягає на підготовлений ґрунт в головах російських громадян. Тому до цього не варто ставитися якось зневажливо, тому що, ну, вони, як на мене, воювати готові.